Власний Герат Панасенко Іван Якимович особисто був присутній, Ярмола Володимир Олексійович, депутат районних рад і сільських. На сьогоднішній день перспективний план Кременчуцького району складається із, як Дмитро Вадимович сказав, 10, тобто в тому числі 2 міста і 8 сільських об'єднаних громад. До Комсомольська приєднується Солівка і Килибердаток, які планувалося. Пришиб об'єднується з Собелячком, Дмитрівка із Потоками, Омельницька залишається в тому ж форматі, як і була. І на сьогоднішній день Кам'яно-Подільська категорично без Білецьківської, тобто і Кам'яні Потоки, і Білецьківка окремо. І виникло ще Піщанська, Червонознам'янська і Недовгинська, Ялинці, Максимівка. Там вирішили об'єднатися, все обговорено. До цього моменту більше ніяких нічого не виникало, в принципі, тобто залишаємося на цьому. Добре, дякую.